Co ty? Stryczka, nie widzisz, proszę, to jest liczba. Zrobisz nam masterclasses? Jest mi. Ludmila. A, Ludmila? No nie są tak, tak. Masz. Я з Варшави теж кінцівим на стару цю. Там поліція не дає. Страшно. Як жодне? Ще до мінут. Тільки ладно. Я знаю, що. Може,
Люда добавила. Вірусі, що ми до Бухи наш такий напій. Як, добре? Я до Польщі теж їжджу, там часто. Я мав цілий місяць в Польщі фестиваль. Там Струди поїде на регі фестиваль. Ну, я відомо, що Бурстук тут для мене такий дуже заробковий фестиваль. Там 300-700 людей. Оце от кружок. Тут ще треба знімати сантиметра 3 кружок. Сміли не закусився, не? Таєш одна. Я там пірдала, я втримаю.